Доброго ранку, 8 година, на ЮА «Поділля новини», в студії працює ведуча Світлана Поробок. 46 осіб з Хмельницького та області зареєструвалися на додаткову сесію єдиного фахового іспиту з іноземної мови для вступу на магістратуру. Реєстрація завершилася 15 жовтня. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Та додала, якщо протягом 5 робочих днів із дня завершення реєстрації послуги не оплатять, реєстрація вступника для участі у спецсесії скасовується Українським центром. Екзамінаційний листок такої особи вважається недійсним. Завершилася реєстрація на додаткову сесію єдиного фахового іспиту. Вона має досить велику кількість дітей. Спочатку ми мали їх зовсім обмаль. На сьогоднішній день ми маємо по області 46 чоловік. Але хочу нагадати про те, що реєстрація вважається завершеною на цю додаткову сесію лише тоді, коли зроблена проплата. На відміну від основної сесії, додаткова сесія єдиного фахового іспиту є платною. Її вартість українська. Український центр оцінювання якості освіти встановив 495 гривень, тобто майже 500 гривень. Якщо людина зареєструвалася, але не зробила проплату, відповідно її тестові матеріали не будуть замовлені. Складатимуть іспит 5 листопада на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Під час додаткової сесії для вступників діють ті ж правила, що і під час основної. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ярмоленецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Шириним. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло. Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт «STEM освіта» учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбри-Борща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювач, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без змін до 21 жовтня. Про це повідомила завідуюча сектора метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, зниження температури очікується на кінець жовтня. Зміну погоди не прогнозуємо. Без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 5-10
по області у Хмельницькому 6-8 градусів тепла, в денні години по області 17-22, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. І надалі до 21 жовтня змін не відбудеться, температура в тих же майже критеріях і та ж сама суха без опадів погода буде. І при цьому, знову ж таки, середня добова температура буде вище, плюс 8 градусів, які є межею переходу до опалювального сезону. А ця межа повинна у нас статися десь в кінці, в останніх числах жовтня. 16 команд вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації області сьогодні братимуть участь у військово-патріотичному квесті в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», повідомляє заступник директора обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Микола Шкварилюк. Відкриття змагань в 12-й годині біля входу в парк Чекмана. Власне, квест почнеться за півгодини і триватиме приблизно до 15:30. Кореспонденти Суспільного працюватимуть на місці проведення студентських змагань. Подробиці ми дізнаємося від них в наших вечірніх випусках новин. Наш випуск на цьому завершено. Далі на каналі UA Поділля «Твій ранок» ми з вами зустрінемося о 8:30.